Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаєва, а також глядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв». Сьогодні вівторок, 22 вересня, на студійному годиннику 17.20. Розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо ми у прямому ефірі. Нагадаю, наш контактний телефон 76 92 40. З 10 по 30 вересня поточного року акціонерне товариство «Миколаївгаз» проводить акцію для своїх клієнтів. Споживачі, які до 30 вересня 2020 року оплатять за розподіл газу по грудень 2020 включно, мають змогу безоплатно обстежити газові мережі своїх квартир чи приватних будинків. Про це повідомляється на сайті компанії. Як долучитися до акції, чому потрібно обстежувати внутрішньобудинкові газові мережі, хто несе відповідальність за їхній стан та обслуговування, про це і не тільки поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії головний інженер акціонерного товариства «Миколаївгаз» Олексій Рубський і начальниця управління зовнішніх комунікацій компанії Еліна Луцкевич. Вітаю вас. Добрий день. Незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон. Як «Миколаївгаз» готується до нього, які заходи проводить, чи все вже готово до роботи у зимовий період, пане Олексію? Еще раз добрый вечер. Да, действительно хороший вопрос. Так как, возможно, некоторые люди думают, что «Николаевгаз» готовится только в летний период. Нет, скажу, это постоянное мероприятие. Это, в частности, давайте начнем, наверное, с некоторых цифр. Да. «Николаевгаз» обслуживает порядка 9000 километров распределительных газопроводов. Я думаю, не маленькая цифра. Также на предприятие обслуживает 1500 шкафных газорегуляторных пунктов и порядка 300 газорегуляторных пунктов достаточно больших, так называемые ГРП. Что это означает? По правилам безопасности газоснабжения, скажу вам, каждый газопровод мы должны пройти минимум раз в год. Минимум раз в год. Есть периодичности более частого обслуживания в зависимости от категорийности газопроводов. Так вот, представьте, какое количество людей надо и задействовать техники, усилий, чтобы пройти 9000 километров газопроводов. Цифра, по-моему, большая. Также каждый месяц мы обязаны только технический осмотр произвести 1500 объектов. Ну, знаете, наверное, в полях стоят такие желтые коробки, да, это называется шкафной газорегуляторный пункт. Их надо минимум 300, минимум раз в месяц осмотреть, плюс их надо регулировать, плюс их надо ремонтировать для того, чтобы поддерживать постоянное давление газа в системе. Также и газорегуляторные пункты, которые имеют не только газовое оборудование, а также общестроительные работы, которые надо проводить, это и крыши, и стены, и так, чтобы оборудование не было под воздействием атмосферных каких-то явлений. Поэтому работа проводится просто глобальная. Также нами идут программы по работы по инвест-программе. Мы меняем газорегуляторные пункты, притом меняем их целиком, дабы поддерживали зимнее время при падении температуры в минусовые режимы. Также готовимся к переходу на зимний период, что тоже надо провести достаточно глобальные такие усилия. Также мы ставим людям индивидуальные счетчики. Кстати, это, наверное, отдельная тема разговора. Тем не менее, непонятно для меня. Люди все-таки до сих пор не все хотят установки, хотя в 2021 году, 1 января, заканчивается срок действия закона о коммерческом учете газа, где люди не имеют права потреблять газ без учета газа, то есть без счетчика. Прошу заметить, это не, скажем так, на украинской мове примхи «Миколаївгаза», это законодательный, это закон, это то, что имеет высшую юридическую силу. Потому, как вы понимаете, работы проводятся круглогодично. А яка готовность наразі до опалювального сезону? Несмотря на то, что в стране был карантин, вы все знаете, мы уходили, скажем так, в карантинный режим, то готовность сетей абсолютно стопроцентная, несмотря на то, что есть проблемы и с оплатой, и есть проблемы все-таки с карантином. Мы уходили действительно на карантинный режим, но сети готовы на 100%, сооружения на газовых сетях готовы тоже 100% к
отопительному сезону. Так, гроші на це, наскільки я розумію, ви берете з вашого тарифу, тобто тарифу на розподіл газу. Це ті кошти, які люди сплачують за доставку газу. Що можете сказати про це, Еліно? Так, кошти для здійснення своєї виробничої діяльності, ось все, що розповів Олексій Іванович, це обслуговування, підтримання тиску, і зарплата працівників, і аварійна служба 104, все це йде з тарифу за розподіл. Тариф за розподіл встановлює Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг для кожного оператора ГРМ в кожній області окремо. Для Миколаївгазу він складає 1 гривня 46 копійок з 1 липня цього року. Цей тариф є основою для розрахунку розміру плати за доставку газу, яку люди сплачують Миколаївгазу. Нагадаю, що цього року, з 1 січня, тариф на розподіл, ось цю плату за доставку, вивели з загального платежу за газ окремою квитанцією. І формується цей розмір платежу таким чином. Береться обсяг газу за минулий газовий рік, це з 1 жовтня по 30 вересня. Він ділиться на 12 рівних частин за кількістю місяців і помножається на тариф ось цей розподілу. І таким чином формується оця сума досплати. Вона є фіксованою протягом кожного місяця, вона не змінюється. Це зручно як для споживача, так і для нас, адже споживачі в зимовий період сплачують менше, тому що він рівними частинами розділений. А для нас це добре, тому що, як вже казав Олексій Іванович, ми можемо здійснювати роботи протягом всього року, а для нас основним періодом є якраз літній період, коли ми можемо максимально свої сили максимально направити да, на це все. А як ви розумієте, опалювальний сезон не в силі, тому надходження завжди раніше були дуже незначні. Але зараз, коли вони, я маю на увазі Національна комісія, коли вона передивилася ось цей принцип, методику розрахунку тарифу, тоді до нас ці платежі йдуть рівномірними частинами, і у нас, в принципі, є кошти для того, щоб здійснювати цю роботу в міжопалювальний період в повну силу. Яка наразі ситуація з платіжною дисципліною? Як люди платять? Ну, наверное, скажу вам так, що ситуація дійсно критична на даний момент. Скажу вам так, по срезу на сентябрь місяць із порядка 350 тисяч абонентів Миколаївської області, яких ми обслуговуємо, порядка 50 тисяч не платило ні разу за доставку газу. Наверное, все-таки люди думают, что как-то были на частном приеме, да, люди думают, что это, наверное, какое-то незаконное, может быть, квитанция и так далее. Нет, скажу, квитанция полностью в законном поле. За эти деньги мы и проводим, собственно говоря, свою деятельность. Цифры, которые сейчас хотелось бы назвать, не будем людям долго как бы рассказывать о цифрах сухих, но тем не менее, если взять даже по тепловикам, да, это наш ТЭЦ, это наш облтепло, ОКП МАТ наше, то скажу вам, что долг на этих двоих тепловиков составляет 56 миллионов гривен только за доставку газа. За газ они платят другой компании, они платят Нафтогазу, она платит за доставку газа. То бишь, у нас получается такая ситуация, что к началу отопительного сезона мы имеем очень большие долги непосредственно за нашу работу. По населению цифра тоже не намного меньше, 36 миллионов гривен, только за доставку газа люди не доплатили в этом месяце, на текущий месяц, по итогу за первые полгода. Потому выполнять работы встает все сложнее и сложнее. Вы представляете, какой оплата труда людям, мы и платим зарплату, мы не имеем права задерживать зарплату нашим работникам, тем не менее мы имеем долги, которые можуть ударити по нашій експлуатаційній діяльності. І я ще хотіла додати, що на відміну від того, як люди сплачують за спожитий газ постачальнику, а вони сплачують вже за спожитий газ у наступному місяці, то за доставку треба платити до 20-го числа поточного місяця, тобто місяця, коли ви отримуєте послугу. Тобто за січень ви платите в січні, за серпень – в серпні, за вересень – ну, так, вересні. Зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго дня. Алло, добрый день. Так, слушаем вас. Я по такому вопросу. Вот у нас вот дом, многоквартирный дом ОСМД. Вот, и вот такой возникает вопрос. А кто должен, что должен делать председатель ОСМД или кто, чтобы нам проверить эти газовые сети вообще? Ну, и были раньше хоть каждый год там профилактика ходили, значит, ваши представители по квартирам. А как вот, чтобы проверили общую газовую трубу в подъездах, эти все распределительные трубы?
куда обратиться и что делать, потому что, в принципе, председатель наш ничего не делает, ничего не хочет вообще делать. А как обратиться, что с нашей стороны мы должны делать, что вы должны со своей стороны делать? Як там труби красити, як що перевіряти, куди взагалі, куди що обращатися. Ми зрозуміли ваше запитання, дуже дякуємо. Ну і зараз, власне, ми і підходимо до цієї теми, поговоримо більш докладно. Спочатку, напевно, про саму акцію давайте поговоримо, що з 10 по 30 вересня ось, да, вона речі, проводиться. Так, це питання дуже влучне, адже зараз, якщо ми вже кажемо, да, про борги, так, ми вирішили стимулювати людей до того, щоб вони саме сплачували за доставку газу. Як я вже казав, це рівномірні платежі, і не треба чекати, скільки ти використаєш газу наступного місяця, адже ця сума фіксована. І ті споживачі, які зараз до 30 вересня оплатять за доставку газу до кінця року, uh-huh, тобто за наступні місяці це жовтень, листопад, грудень, так, то вони можуть отримати ось це технічне обслуговування, обстеження своїх мереж безкоштовно. Що для цього потрібно? Подати заявку. Для цього потрібно сплатити, угу, за доставку спочатку, да, потім звернутися до центру обслуговування клієнтів або просто подзвонити до контактного центру за номером 067 65 70 104, назвати номер особового рахунку, сказати, що людина оплатила. Наші оператори перевірять, чи це так, чи зайшли гроші. Якщо це так, вони просто вносять його до списку. І з 1 жовтня, згідно цих списків, які ми формуємо, наші спеціалісти будуть вирушати за зазначеними, угу, адресами і проводити це технічне обслуговування. А вже отримали такі заявки? Так, у нас вже є десятки звернень, угу, незважаючи на те, що акція стартувала лише півтора тижні тому, але вже в нас є значна кількість людей, які виявили бажання провести це технічне обслуговування. Вони є у нас такими відповідальними платниками, і ми їм дуже вдячні, адже саме від таких дисциплінованих споживачів залежить безпека, безперебійність, безаварійність газопостачання, адже людям потрібно розуміти, що саме з цих грошей ми виконуємо всі ці роботи, і саме через це люди можуть потім взимку не турбуватися про те, що вони можуть залишитись без газу. Так, знову є телефонний дзвінок. Вітаємо вас. Вітаємо. Алло. Так. Говорить, слухаємо. Добрий вечір. Доброго дня. У мене к вашим гостям такий вопрос. Значить, я на отопительний сезон купив 550 кубов. Вот. Но по недосмотру или невнимательности кассира Укрпочты деньги были перечислены в сумме почти 3000 на другой лицевой счет. Я написал заявление, отнес на 7-ю Слободскую. Вот я хотел бы узнать, когда деньги с одного на другой счет переброшены, как меня уведомят, и не потеряю ли я эти деньги. Зрозуміло, дякуємо. Дивіться, ви закупили газ на зиму у постачальника. Зараз у нас в Миколаївській області Миколаївгазбут є основним постачальником газу для населення. Ми Миколаївгаз, ми технічна компанія. Але я можу вам сказати так, що якщо заявку у вас прийняли, взяли в роботу, то, звичайно, гроші ці нікуди не дінуться. Тобто працівники компанії, вони вирішать всі ці питання із банком. І я думаю, що... Кошти, да, і з Укрпоштою, і ці кошти, вони, да, якщо у вас є підтверджуючі документи, квитанція про оплату, все, то я думаю, що це питання вирішиться, але, на жаль, це питання не до нас, а саме до постачальника. Угу, зрозуміло. Все-таки, може, відповімо нашому... Про технічне, да, обслуговування. Про технічне, так, обслуговування, ну, давайте, да, про це поговоримо. От ви говорите, що проводите технічне обслуговування внутрішніх мереж газових безкоштовно. Виходить, що це тільки в період ось цей, да, в період акції. Да? А чи не входить це до вашого тарифу? От поясніть, будь ласка. Дійсно, дуже актуальний вопрос. Більше года назад законодательно был отменен так называемый 35-й приказ, который обязывал оператора ГРМ, то есть Николаевгаз, в данном случае Николаевской области, проводить обслуживание внутреннедомовых сетей. Данные деньги еще год назад были в тарифе, сейчас их с тарифа, в структуре тарифа убрали. А сколько его уже немає в структуре? Его нет уже порядка полтора года. Угу. Дальше. Что касаемо именно отмены 35-го приказа. У нас даже была расформирована служба, которая занималась данным направлением. Но данное направление теперь по правилам безопасности газоснабжения перешло, как бы,
чітко прописана законодательная норма, що винаймач, орендар або власник житла зобов'язаний обслуговувати свої газові мережі. Тобі ж це перейшло з структури тарифа, перейшло на платну основу. Тобто відповідальним за стан і обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж несе хто? Абсолютно вірно. Чи власник? Власник, або да. Це управляюча компанія, яка заключила договор з власником, або це балансоутримувач, може бути там ЖЕК, або ОСМД і так далі. Дійсно, в Ніколаєві стала велика проблема. Отвечу тепер все-таки прямо на вопрос нашого слушателя. В даний момент большинство ЖЭКов отказывается даже подписывать акты разграничений. Что такое? Идет следующая градация действий. Да? Акт, первое, что подписывается, акт разграничений. Это, как правило, выход из земли, с подземной части, и уже дальше непосредственно лежак, который идет на дом и, соответственно, уже идет постоянно поквартирно. В данном случае акт разграничения нужен для того, чтобы определить, чьи сети кому принадлежат. И, естественно, внутренние сети принадлежат либо это ОСББ, либо спивласник, это есть ОСББ, да, либо ЖЭКам и так далее. Потому в данном случае ОСББ должно обратиться в любую компанию, которая имеет доступ к газоопасным работам, заключить с ней договор и получить качественно выполненную услугу. Хотелось бы, конечно, подметить, не в качестве рекламы, а в качестве того, что сталкиваюсь с опытом, что очень много компаний, которые имеют на этот документ, не имеют даже реально своего штата, который это будет делать. Еще раз повторю, это газоопасные работы. Газ имеет плохое одно свойство, мы все его знаем. Потому, если вы хотите получить качественную услугу, обращайтесь в центр обслуживания клиентов, заключаем договор. Если это все-таки директор ОСББ от имени своих жильцов, он имеет право заключить такой договор. Да, и власти договор. Да. Так що от така от ситуація. Ну, тобто треба розмовляти з головою ОСББ, власне, мешканці будинку мають якось, не знаю, пояснювати, чи якось так, щоб він уклав цей договір. Тому що труби, ми знаємо, газифікація міста відбувалася 60-70-ті роки, труби не молодіють. Металл изнашивается, резьбовые соединения, которые мы при техосмотре проверяем, обслуживаем, проверяем на утечки, все это уже все-таки имеет какой-то амортизационный период. Поэтому хотелось бы людей призвать к тому какой-то ответственности, в первую очередь для себя. Ось дивіться, представники ОСББ говорять, що не мають можливості сплачувати за обслуговування мереж і що це питання потребує врегулювання на законодавчому рівні. Пропоную послухати, що нам розповів телефоном голова асоціації ОСББ міста Миколаєва Михайло Антоненко. Зараз газові мережі в більшості ОСББ не обслуговуються. Виняток – це лише ОСББ, які мають свої власні котельні для опалення і мають відповідно договори на обслуговування мереж внутрішньобудинкових, тому що ці мережі йдуть до котелі. В інших ОСББ, які не мають котелі, а лише споживачі приватні, то мережі не обслуговуються наразі. Причина в зміні законодавства. В останні роки, це вже кілька років, така проблема, змінилося законодавство. Газопостачальні організації пролобіювали цю зміну і вивели з тарифу сплати за газ, вивели поточне обслуговування внутрішніх мереж. Декілька років тому в тарифі на газ були закладені кошти на обслуговування мереж. Тому аварійні роботи, виїжджали бригади, відповідно, в рамках платежів за газ виконували ці роботи. Зараз вже кілька років таких коштів немає у газовщиків, тому вони їх не обслуговують, а ОСББ також цих коштів немає, бо вони не були передбачені ніколи їх кошторисами. Я бачу вихід тільки в зміні законодавства. Тому що, наприклад, правлінню ОСББ важко пояснити своїм співвласникам, чому вони мають втретє платити за газ, за ту ж послугу. Ну, начебто іншу послугу. Перша платіжка – це газ в кубометрах, які спалюють мешканці. Друга платіжка – це за транспортування газу, це на від платежу. Також кілька років з'явилося там. І тепер вони мають третю платіжку, з'явитись третє за обслуговування мереж. Мешканці, співвласники не готові до цього, вони не розуміють. І поки не зміниться законодавство, де буде чітко прописано, що хто за хто буде платити і чому, то управління ОСББ не буде механізму, як ці кошти передбачити в кошторисі. Тільки зміна законодавства. На жаль, іншого виходу немає. Ну, ось почули ми коментар голови асоціації ОСББ міста Миколаєва Михайла Антоненка. Пане Олексію, як можете відреагувати на це?
Ну, наверное, все, что новое, тяжело воспринимается все-таки, так как электроснабжающие компании, водоканал в том числе, есть внутренние сети, давно уже. Есть сети, которые, там, например, тоже Обленерго поставляет до своей ТП, дальше оно идет уже на обслуживание ЖЭКом. И в тарифе у них предбачено обслуживание внутреннедомовых сетей. Мало того, в тарифе указано обслуживание внутреннедомовых сетей даже без некоторых разбивок, за что оно идет. Потому, это про водоканал вы кажете? Нет, да? Я говорю сейчас в данном случае даже больше про Обленерго, но вопрос в том, что в тарифе, общаясь с некоторыми управляющими компаниями, говорят, у нас есть слово «предбачено обслуживание внутреннедомовых сетей». Чем отличается в данном случае газовые трубы? Еще один момент, все-таки перепрыгну, извините, немножко. Когда люди говорят о доставке газа, часто возникает вопрос, хотелось бы ради справедливости на него ответить. Люди некоторые говорят, да, мы строили газопровод, например, на своей улице сами там, да. В 85-м году. Вроде бы справедливое замечание, но при этом люди добровольно, не имея возможности его обслуживать, а для того, чтобы обслуживать газопровод, нужно слесаря, нужно сварщики, которые его подваривают, нужна аварийно-диспетчерская служба, которая круглосуточно, они его передали безоплатно Николаевгазу в эксплуатацию, безоплатно, прошу заметить. И Николаевгаз обслуживает эти сети. Мало того, правильно, люди говорят улица, но вы извините, есть села, которые находятся от АГРСов, это там, где мы получаем газ от Укртрансгаза, там по 8, по 10 километров, ну там явно уже никто не строил эти сети были построены и переданы Николаевгазу от государства Украины, переданы в эксплуатацию и с определенными нормами, которые мы должны выдерживать, эксплуатируя эти сети. Потому тут, извините, тут целая наука, подойти одной улицей к 9 тысячам километров, ну, не складывается математика слегка. Угу. Вот такая вот ситуация. Потому понятные вопросы, понятно, что новые все веяния плохо воспринимаются. Ну, наверное, правильно он сказал, это изменение законодательства. Не согласен словом, пролоббировали, потому что, ну, я сидя в Николаеве, главный инженер, да. Что-то пролоббировал в Киеве, ну, наверное, это выглядит немножко не так. Потому, да, есть государство Украины, и мы как субъект хозяйственной деятельности обязаны его выполнять. Как они, как ОСББ, так и мы, как оператор ГРМ. Угу. Ну, і що можете сказати, який стан взагалі, яка ситуація з укладанням ось цих договорів на обслуговування саме внутрішньобудинкових газових мереж? Чи укладають взагалі такі договори люди? Очень маленький процент укладания таких договоров, очень маленький. Я еще раз, наверное, повторю, что сети не молодеют. Пока они еще в том состоянии, Николаевгаз их не обслуживает короткий период времени. По прошествию какого-то времени сети выйдут из... Не хотелось бы прибегать к той ситуации, что сейчас по законодательству Николаевгаз должен приехать в случае аварийной ситуации, отключить на своих сетях газ и уехать. И тогда компания, которая обслуживает внутреннедомовые сети, должна будет устранить утечку и позвонить нам, и чтобы мы пустили газ. И в том числе, что такое акты разграничения, отвечая на вопрос нашего слушателя. При отключении дома, при аварийной ситуации, мы должны кому-то передать газ. Для этого и нужен акт разграничения, чтобы они понимали, где их сети, где наши сети. Потому что мы, иначе пуская газ, просто нарушаем законодательные нормы. Такой вот вопрос. Мають бути договори, ну, ці договори наразі не укладаються, і тим не менш, от до чого може призвести взагалі така ситуація, що не обстежуються, не обслуговуються, да, ось ці внутрішні газові мережі? Ну, ви знаєте, поскільки всі ми люди живемо в цьому місті, да, поки що ми реагуємо на аварійні ситуації, я вам скажу, порядка 7 тисяч аварійних заявок в тому році. Из них хорошая львиная доля, процентов 30, это запах в помещениях газа. Угу. То есть вот эти, вот это уже, я уверен, что статистика с каждым годом улучшаться не будет. Потому призываю к этому моменту, чтобы мы все-таки заключали данные договора. Тем более, скажу вам так, если это небольшой объект, сметы достаточно щадящие. По этому поводу я говорю за Николаевгаз. Угу. Так що тут ситуація така, яку можна ісправити, поки що можна ісправити. І це безпека. Це в першу чергу безпека. Да. Люди мають розуміти, що від них залежить те, наскільки вони будуть спокійно спати вночі, не хвилюватися за те, що десь щось там буде зламане або щось трапиться. Да, кстати, Николай Васкова і також і димовин канали перевіряв. Все, ну люди вже привикли, що для цього вже є компании, которые этим занимаются на платной основе. Уже Николаевгаз только требует, допустим, документ по этому поводу, сам уже не проводит, например, такие работы. Потому вот и есть тому, к чему постепенно люди привыкают. Будем надеяться, что все-таки здравый смысл восторжествует и все у нас получится
з нашими абонентами. І, можливо, на законодавчому рівні все ж таки якось буде врегульовано це питання. Так, як государство скаже, в пределах цих норм ми і будемо працювати. Так, буду вам вже дякувати. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про стан обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, і не тільки про це, про готовність до опалювального сезону. Акціонерного товариства «Миколаївгаз» в нашій студії спілкувалися з головним інженером «Миколаївгазу» Олексієм Рубським і начальницею управління зовнішніх комунікацій компанії Еліною Луцкевич. Це була програма «Радіо День». На все добре, до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».